Міжнародний трейд-клуб в Україні – це громадська організація, створена у 1992 році за підтримки Міністерства економіки. Вона об'єднує фахівців з торгово-економічних питань майже 60 іноземних посольств та міжнародних організацій, акредитованих у нашій державі. Цього разу на Хмельниччину завітали посланці 9 країн світу, а також Європейської торгової палати. Президент міжнародного трейд-клубу Анджей Грабовський, розповідаючи про мету цього візиту, сказав, що одна справа, коли дипломати працюють в Києві, проте більш багатогранно виглядає ситуація, коли випадає можливість поспілкуватися з владними та діловими колами в регіонах. Ми, як іноземні дипломати, отримуємо інформації, які хотів би представити українська сторона, хотіла представити передовим в нашій країні, і наоборот. Є це теж платформа, де представники кругов, економічних кругов, бізнесових кругов України мають можливість ознайомитися з нашими пропозиціями, що ми можемо пропонувати. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Щоб посилити зацікавленість до нашого краю і спонукати до співпраці, для гостей організували відеопрезентацію Хмельницької області. Наголосили, наразі Хмельниччина не має жодного показника нижчого від попереднього періоду. Ми займаємо перше місце в Україні з вирощування зернових культур, друге – з цукрового буряка, третє – у розвитку тваринництва. Зовнішньоторговельний обіг переважає 700 мільйонів доларів. Вперше маємо позитивне сальдо в експорті. Аби пропозиція про співпрацю не виглядала декларативною, обласна державна адміністрація представила 3 інвестиційні проекти, якими передбачено – розбудову Хмельницького аеропорту, розвиток державного курорту Сатанів та концепцію створення і розвитку Кам'янець-Подільського інвестиційно-промислового парку. Ви убедились і ще убедитесь, що область відкрита для плодотворного взаємовигідного співпраці з потенціальними інвесторами і партнерами по бізнесу в нашому регіоні. Представители органов власти всех уровней идут и будут идти навстречу потенциальным инвесторам в реализации перспективных инвестиционных проектов. Надеюсь, что ваш визит положит начало более тесному сотрудничеству Хмельницкой области со всеми странами, бізнесові круги, яких ви, уважаємі господа, представляєте. Наталка Оліх, Іван Мовчан для Подільської панорами.